Російська Федерація вкотре вдарила по Україні ракетами та дронами. Під прицілом опинилася Одеса. Неспокійно було і у Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Харківській та Херсонській областях. Там ворог гатив із артилерії та авіації. Тим часом у Криму пролунали потужні вибухи, у окупантів є пропущений, а може і не один. Крім того, по Дагестану прокотилася серія терактів, як наслідок – десятки загиблих. Ці теми обговоримо вже за мить. А ще про ситуацію на фронті та 14-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Далі у свіжому дайджесті новин за 24 червня. Мене звати Анна Ткаченко. Вітаю на каналі «Сій час». Прошу одразу підписуватись і ставити вподобайки. І рушаємо до головного. Росія зранку 24 червня атакувала Одесу двома ракетами, ймовірно, «Іскандер-К». За даними повітряних сил ЗСУ, завдяки активній протидії протиповітряної оборони півдня України, одна із ракет не досягла своєї цілі. Проте, на жаль, є і влучення по цивільному об'єкту міста. Там зайнялася пожежа. Як зазначає голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, станом на 13.10 відомо про 4 постраждалих. Спочатку влада повідомила про 19-річного хлопця та 2 чоловіків 50 і 58 років, яких одразу госпіталізували, а пізніше за медичною допомогою також звернувся 48-річний чоловік. У нього поранені руки. Наразі ліквідація наслідків атаки ворога продовжується. За даними обласної прокуратури, через ранкову ракетну атаку в місті пошкоджено складські приміщення торгівельної мережі, а також житлові будинки та автомобілі, що розташовані поруч. Огляд триває, повний перелік руйнувань та пошкоджень встановлюється. Крім того, на світанку 24-го числа ворог завдавав авіаударів із застосуванням КАБів по Херсонщині. Про це повідомляє повітряне командування «Південь». А минулої доби, 23 червня, на Миколаївщині було знищено розвідувальний безпілотник «ЗАЛА». Неспокійно і на Харківщині. Внаслідок обстрілу КАБ попередньої доби, 23 червня, частково зруйновано заклад освіти у Шевченківському районі міста. Голова ОВА Олег Сінігубов повідомив, що постраждали 4 людини, з них одна дитина 15 років. У Холодногірському районі внаслідок обстрілу зруйновано 2 приватні помешкання, горів гараж та господарча споруда. На жаль, одна людина загинула, ще 8 мирних жителів постраждало, з них одна дитина 16 років. А у Київському районі 2 влучання в будівлю неексплуатованого цеху підприємства. Крім того, у селищі Слатине внаслідок ворожого авіаційного обстрілу пошкоджено будівлю сільради, нової пошти та 2 житлових будинки. На Дніпропетровщині ворог до пізнього вечора продовжував бити по Нікопольщині із артилерії та дронами камікадзе. Про це зазначає у своєму телеграм голова області Сергій Лисак. Гучно було у Мирівській громаді, там пошкоджена лінія електропередач, та найбільше дісталося самому Нікополю. Постраждала 66-річна жінка, її госпіталізували у стані середньої тяжкості. Противник поцілив по інфраструктурі міста, зокрема понівечив 2 будівлі медзакладу. Є руйнування і у житловому секторі. Знищений приватний дім, господарська споруда і теплиця. Понівечені ще 15 осель та 14 господарських споруд, побиті магазини і 2 автівки. Зачепило лінію електропередач та газогони. Також упродовж доби окупанти 518 разів атакували Запоріжжя. Під ворожим вогнем перебували 9 населених пунктів. Як зазначає голова ОВА Іван Федоров, одну жінку було поранено під час ворожого авіаційного удару по Пологівському району. Надійшло 5 повідомлень про руйнування житла. Ну а тим часом страждає і Донеччина. У Турецьку, на жаль, загинула 63-річна жінка, поранено ще одного чоловіка, якому 64 роки. Голова цього регіону Вадим Філашкін розповідає, що місто потрапило під удар сьогодні, 24 червня, близько 10 ранку. Росіяни влучили у приватний будинок. Ну і далі про ситуацію на фронті. Інститут вивчення війни повідомляє про незначне просування російських загарбників у межах Красногорівки Донецької області. Про це свідчать геолокаційні кадри від 23 червня. Також, за даними аналітиків, окупанти просунулися на північний схід від Роботиного Запорізької області. 23 червня бої тривали в районі Роботиного та Малої Токмачки. Тим часом 110-та окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка спростувала інформацію про нібито повну окупацію ворогом населеного пункту Новоолександрівка на Покровському напрямку. Про це ще 18 червня йшлося у висновку британської розвідки та ресурсу Deep State.
Військові зазначили, що значна частина Новоолександрівки зайнята окупантами, але не вся. Повністю населений пункт ворог не контролює. Наразі на вулицях цього міста точаться важкі бої. Крім того, за інформацією 110-ї ОМБР, частина населеного пункту, в яку прорвався ворог, перебуває під вогнем і під вогневим контролем Збройних сил України. Наші бійці вживають необхідних заходів, аби вибити противника із цього відрізку. Рухаємося далі. У тимчасово окупованому Криму 23 червня пролунали потужні вибухи у кількох містах. Так, близько 8 бабахів було чути в Заозерному, Євпаторії та Донузлаві. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Місцеві заявляють про нібито приліт по радару у Вітіно, що у Сакському районі. Також у пабліках показали відео, яке оприлюднили у євпаторійських чатах. На кадрах видно потужну пожежу. Пропоную її побачити. Альона, окна закривайте плотно. Росіяни вже традиційно заявили про те, що була ракетна атака, а їхня протиповітряна оборона, мовляв, збила всі ракети. Проте очевидці зазначають, що прилетіло до військової частини між населеними пунктами «Молочне» та «Уютне». Пізніше моніторингова група «Кримського вітру» із посиланням на дані супутникової зйомки підтвердила горіння у Вітіно поблизу Євпаторії. Власне, ці знімки відзначають два осередки пожежі біля російського 40-го окремого командного вимірювального комплексу – центр далекого космічного зв'язку НІП-16 військової частини 81415. Як відомо, цей об'єкт армія ворогів захопила під час анексії півострова та з 2014 року передала комплекс до військ повітряно-космічної оборони і почала його так звану модернізацію. У 2017-му повідомлялося, що центр отримав 10 нових комплексів і модернізація продовжувалася. На такі заходи Росія витрачала шалені гроші. Зокрема, про це пише профільне військове видання Defense Express. Але водночас, за даними телеграм-каналу «Кіберборошно», на території цього об'єкта був розташований щонайменше один комплекс «РЕБ-Красуха», що призначене для прикриття командних пунктів та інших важливих об'єктів ворога. Не можемо оминути і останні повідомлення із самої Федерації. Черговий кримінал захлеснув один із суб'єктів РФ. Дагестаном 23 червня прокотилася серія терактів. Зокрема, у місті Дербент невідомі з автоматичної зброї обстріляли синагогу та церкву. Також напали на поліцейських. Попередньо писали, що там загинув один цивільний і один правоохоронець. Після цього нападники втекли на автомобілі. Ще один напад стався у Махачкалі, столиці Дагестану. Там невідомі стріляли по поліцейських автомобілях на посту ДПС. Станом на ранок 24 червня слідчий комітет Російської Федерації повідомив, що під час терактів у Дагестані загинули 24 людини, серед них 15 поліцейських, 4 цивільних, у тому числі священник та 5 бойовиків. Голова республіки Сергій Меліков раніше заявив про ліквідацію 6 бойовиків. Однак, за даними російського антитерористичного комітету, ліквідували 5 нападників – 2 у Дербенті та ще 3 у Махачкалі. І до інших новин. Рада ЄС ухвалила 14-й пакет економічних та індивідуальних санкцій проти Росії за повномасштабне вторгнення в Україну. Про це повідомили в прес-службі Європейської Ради. Ці заходи спрямовані на такі дороговартісні сектори російської економіки, як енергетика, фінанси і торгівля, і ще більше ускладнюють обхід санкцій ЄС. Сьогоднішній пакет включає обмежувальні заходи відносно ще 116 фізичних і юридичних осіб, відповідальних за дії, що підривають або ж загрожують територіальній цілісності, суверенітету і незалежності України. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого обов'язково висловлюйте у коментарях під цим випуском. Не скупіться на свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Сейчас» і діліться цим відео зі своїми друзями, колегами та знайомими. До зустрічі у нових дайджестах. Дякую за довіру.